Активісти Миколаївського обласного союзу ветеранів та учасників АТО доставили гуманітарну допомогу, зібрану в рамках акції «Зігрій солдата» бійця Миколаївщини до зони бойових дій. Підрозділи частин Миколаївського гарнізону, які виконують бойові завдання поблизу Маріуполя, отримали бензопили, засоби особистої гігієни, теплі речі, малюнки, обереги, художню літературу від учнів Миколаївської області, а також потужний бензиновий генератор. Дітям-сиротам, які навчаються у загальноосвітніх школах-інтернатах Маріуполя, активісти привезли солодощі.